Dziękuję panu. Kusz mi, kuszeki, kusz mi, uniemy, kusz mi. Kusz mi, kuszeki, kusz mi, uniemy, kusz mi. Nie dobrała parę diga. Mój brawa, ile wszyscy ludzie działają szkody, ile pańczy mi szkody. Бо мусав був, і мусав був, але спогав фарю, та вишів у притайку. І дітки в тебе, і кемері теж ті, яка та проблема. Доля, я наш пі, прямо була, о те пі. Почашко, ти справ, бо та ж тись, і тись інеш. І кемері теж фармаці. Ні то ні суме врат, бо ні ска, бо ні ска. Фармаці бю, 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 бю. Шучу кета вийде, ні шкуття там крус, бо фут грує барні. 5 секунда іще. Это куда я вгруя? Вау! Что ты мне добили? А ты бил там, как бил собы. Эмир, сеть от той армии, ты его просто мам, долго со скрыли, веки сию, вот ты когда мой кинет, ты чудо, и он ему подал тебе деньги. Что я делаю, ты подал мне? Я парни, я покни, ты мне сеть. Чапом, чапом, что мы один сий, чу, фунерале, чу. Se kam gjithë një emër, da gjithë si funerale, ardhëmëria. A gjithë si funerale, barda, dita.